Вітаю, звично, у цій порі новини на ТРК Львів. У випуску дізнаєтесь деталі візиту Володимира Гройсмана на Львівщину, про напрямки поліпшення інформаційного забезпечення людей з інвалідністю та ще багато іншого. У студії Ірина Палиха, сурдопереклад Наталії Табаки. Українська економіка почала відновлюватися, місцеві органи влади повинні стимулювати надходження інвестицій до регіону. Про це заявив прем'єр-міністр України, перебуваючи на заводі «Фуджікура», що на Львівщині. Більше того, Володимир Гройсман і уряд планують виділити на ремонт автошляхів України вдвічі більше коштів, ніж цьогоріч. Якщо, до прикладу, брати Львівщину, то у 2016-му освоєно понад 2 мільярди гривень. Цю цифру у наступному бюджетному році подвоїть. Анонсував голова уряду і створення дорожнього фонду. Володимир Гройсман навіть наполягає, докорінно треба змінювати законодавство і ставити перед забудовниками жорсткіші вимоги до спорудження нових об'єктів, аби долати бар'єри і забезпечити повноцінне життя для людей з обмеженими можливостями. Деталі візиту голови уряду на Львівщині – далі у матеріалі наших журналістів. Робочий візит прем'єра розпочався із оглядин потужностей японського заводу «Фуджікура». За словами Володимира Гройсмана, Україна починає відновлювати свою економіку. І відкриття ще одного підприємства свідчить про це. Ми маємо достатньо непогані показники щодо залучення інвестицій в цьому році. Ми маємо плюсом декілька мільярдів доларів. Самі ж інвестори у свою чергу кажуть про поліпшення інвестиційного клімату та готовність активізувати свою роботу в Україні. Зараз на Фуджікурі працює понад 1000 людей, а до середини 2017 року у планах підприємства створити ще 3000 робочих місць. Відкриття другого заводу – це завдяки тому, що ми стали дуже успішними з першим заводом. На початку року ми почали нашу роботу, що розвинуло перший завод. І ми побачили результат і дуже задоволені бізнес-середовищем та діловим середовищем, яке ми знайшли тут. Опісля Володимир Гройсман відвідав західний реабілітаційний центр, що у Турківському районі. Глава Кабміну поспілкувався із паралімпійцями та пообіцяв посприяти подальшому облаштуванню спортивної бази, подарувати автобус для комфортного перевезення осіб, які там лікуються та проходять реабілітацію. Прем'єр також наголосив, вимоги для будівництва потрібно зробити жорсткішими, бо ж забудовники недостатньо уваги звертають на комфортний доступ людей з особливими потребами. Транспорт, інфраструктура, інклюзивна освіта, можливість доступу до закладів соціальних, медичних, до закладів, які надають послуги. Вибачте, але на превеликий жаль, не всі розуміють, коли будують об'єкти, що є люди з особливими потребами, і для них потрібно трошечки більше уваги для того, щоб не робити бар'єр на цьому доступі. Нині на базі цього центру лікуватися та проходити реабілітацію одночасно можуть 300 осіб, а це понад 7 тисяч за рік. Також на базі діє програма активної реабілітації травмованих військовослужбовців. Тут же і реабілітуються і воїни АТО, і реабілітуються вони, і спілкуються з паралімпійцями. І це дуже важливо, що коли вони бачать такий приклад, і цей приклад побачила вся країна. Я думаю, що людей з інвалідністю це надихає, що можливо і життя при всяких різних проблемах, але воно не закінчується. Нагадаю, Україна посіла третє призове місце на паралімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро, а це 117 медалей у загальному підрахунку. Серед призерів – львів'янин Андрій Демчук. Він здобув золото у фехтуванні. Хлопець розповів, до перемоги не готувався, єдине, чого прагнув – гідно представити Україну. Те, що вдалася така перемога, це було для мене, якщо чесно, шок і приємний шок. І, звичайно, що я тішуся, тому що я десь навіть не міг мріяти про таке. Глава уряду також оглянув перебіг ремонтних робіт на трасі Львів-Самбір-Ужгород. І наголосив, у бюджет наступного року закладуть рекордну суму коштів на будівництво автошляхів. Ми будемо збільшувати фінансування в ремонт, реконструкцію, будівництво українських доріг. Минулий рік Львівська область – 1 мільярд гривень. І це в основному за рахунок того, що митниця перевиконувала. А в цьому році 2 мільярди 200 мільйонів. Тобто обсяг буде збільшено. Наступному році ми його збільшимо майже вдвічі.
Завершиться робочий візит прем'єра відвіданими львівського телебачення. Володимир Гройсман стане головним спікером у програмі «Політична шахівниця» на ТРК «Львів». Ольга Матейчик, Марія Шпира, Віталій Гамадин, Назар Петуляк та Тарас Фомін. Новини. Черги на кордоні з Польщею не зменшуються. Станом на 12-ту годину п'ятниці на кордоні України і Польщі у 8 пунктах пропуску утворилися черги, в яких стоять більше, ніж 900 автомобілів, звітують прикордонники. Найбільше машин на пункті пропуску Шегині-Медика. Там своєї черги очікують 200 автівок. У Криговці та в Раві-Руській по сотні автомобілів. Варто зазначити, для того, аби хоч якось вирішити проблему з чергами, у пунктах пропуску будуть запроваджувати новий експеримент. Черги для автомобілів з українською та польською реєстрацією будуть розмежовувати. Причина, чому відбувається і зберігаються черги, це велика кількість учасників малого прикордонного руху. І запроваджується експеримент про розмежування перед двома пунктами пропуску цими ж черги. В цьому напрямку планується зробити окрему смугу руху для автомобілів з українською реєстрацією. Наскільки відомо, вона запланована буде по зустрічному напрямку. Зараз тривають роботи по відокремленню такої смуги та розмежуваннями відповідними знаками. Сесію перенесли. Пленарне засідання депутатів міської ради мало б розпочати сьогодні о 10-й. Однак, як стало відомо згодом, голови фракцій відмінили засідання і не зазначили, коли буде наступний розгляд питань. Додам, вчора сесію зірвали учасники АТО. Вони вимагали виділення гарантованих державою земельних ділянок для кожного бійця. На запропонований компроміс робочої групи мітингарі не погодилися. Депутати ж наголосили, що за 2 тижні знайдуть вихід ситуації. На пропозицію керівників фракції Львівської міської ради пленарне засідання перенесено. Про дату проведення пленарного засідання ми повідомимо додатково. Крім того, працює міжфракційна група з питань АТО, яка через 2 тижні повинна дати вже результати своєї роботи. Натомість пікетувальники зазначають, майдан під стінами ратуші буде стояти доти, доки не виконують їхні вимоги. Військові зачитують закон України, де йдеться про гарантоване виділення землі для учасників АТО. Ми вже 2,5 роки боремося за свої права, за свої законні права. Не вірю в те, що вони за 2 тижні винесуть такий закон. Сьогодні у Львові відбулася всеукраїнська конференція, на якій говорили про напрямки поліпшення інформаційного забезпечення людей з інвалідністю. Така конференція відбувалась уже 5 років тому, і метою нинішньої було проаналізувати, чи дала вона очевидні результати. Окрім того, у межах конференції відзначили і 25-річчя від дня заснування всеукраїнського часопису «Благовіст», котрий створений для людей з інвалідністю. В законі про основи соціальної захищеності людей з інвалідністю там немає окремого розділу інформаційне забезпечення. І тому ставилось в першу чергу внести зміни до чинного законодавства стосовно інформаційного поліпшення інформаційного забезпечення людей з інвалідністю. Якщо йдеться про засоби масової інформації, вони в нас в недоступному форматі, ви це розумієте, плоскодрук незрячі не читають. Люди з інвалідністю за зором – це та категорія, яка дуже потребує якраз адаптації, потрібний варіант всіх засобів масової. 30 вересня – Всеукраїнський день бібліотек. У Київській Русі перші бібліотеки стали відкривати після прийняття християнства. Найбільшою тоді була заснована у 1037 році князем Ярославом Мудрим бібліотека Софії Київської. У ній зберігалося понад 900 вручну виготовлених книг. Сьогодні в Україні тисячі бібліотек. Лише у централізованих бібліотечних системах Львова 40 бібліотек для дітей та дорослих, а також є книгозбірні вищих навчальних закладів. Більше розповість Міла Гончаренко вже у нашому підсумковому випуску о 20:30.
Окрім того, сьогодні в Україні відзначають День усиновлення. У Львівській області більше 2000 дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Більшість з них перебувають у прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу. У минулому році усиновили 24 дитини, цьогоріч – 38. Наразі в області 152 кандидатів, котрі хочуть всиновити дитину. Найохочіше у свої родини беруть немовлят та дітей дошкільного віку. В області функціонує 34 дитячих будинків сімейного типу, з них два переїхали в зону проведення антитерористичної операції та 101 прийомна сім'я. Решта діти перебувають під опікою і піклуванням. Але є в нас певна кількість дітей, яка на сьогоднішній день, це їх є майже 200 дітей, які потребують ще сім'ю свою. Це в більшості діти з великих сімейних груп, це є діти старшого віку, це є діти, які мають проблеми зі здоров'ям. Що ж, на цьому я з вами прощаюсь до 20:30, тоді підсумуємо день. Нагадую про наш інтернет-портал львів.тв. Майте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на своїх екранах. До зустрічі!